Тернополі продовжують займатися благоустроєм. Працівники паркового господарства не тільки прибирають сміття, а й скошують траву, підготовлюють клумби та доглядають за квітами. На особливому контролі тримає міський голова питання щодо впорядкування алеї Трубників, поблизу якої знаходиться храмовий комплекс Святим Петру та Февронії. Не один рік за підтримки громадської сили озеленюється територія цього комплексу. В цьому році висаджено петунію та інші квіти, які милують око мешканців та гостей міста. Нікопольці говорять, добре, що в теперішній нелегкий час підприємці і влада знаходять можливість прикрашати місто квітами. Головне, щоб їх не викрадали, як це було у минулому році. Містами наші люди собі домой це все беруть чомусь. Ну, в тому році було. Тут ми дуже, ми буваємо через день, кожен день. Да. І це теж дуже радує. Ми бачили, сиділи, коли тут проводили воду. Ми були дуже довольні, що цвіти будуть політи, а не завянуть. Загалом алея біля храму стала улюбленим місцем відпочинку для цілих родин з дітками. Для їх зручності було встановлено дитячий майданчик та лавки. Через чималу кількість діток за підтримки Олександра Саюка в цьому році мали б встановити нові елементи для майданчика та розширити його. Втім, через воєнний стан програму призупинили. Маємо надію, що зовсім скоро усі плани по благоустрою все ж таки втіляться в життя. Тож знайдіть час і насолодіться красою біля храмового комплексу.